Україна давно стала розмінною монетою в торгах там путінської агресивної кремлівської вертикалі і західного світу. Тобто вони йдуть шляхом тим, якими, да, тобто от Оланд і Меркель, це там наш час, як в часи Другої світової війни, Даладьє і Чемберлен, а Путін виконує функцію Гітлера, якщо з тими часами. Тобто вони його умиротворюють, вони його заспокоюють. Я слухав виступ в Страсбурзі месьє Оланда, він працював тільки на одну річ, на президентські вибори Франції, які наступного року будуть, і говорив ті речі, які хоче чути його виборець. Тобто їм, що вони взагалі хочуть? Вони хочуть пошвидше зняти це питання, закрити його як аби-небудь, а реально зупиняти Путіна вони поки що не збираються. І проблема наша в тому, що ми не ставимо навіть правильний порядок денний. Ми там дивуємося, що нам Захід мало допомагає, що вони умиротворюють Путіна, що вони з ним возяться, як дурень з писаною торбою, щоб він до них зрештою приїжджав. Це будь-яка притомна людина в Україні згодна з тим, що не можна проводити вибори до того, поки не буде відновлений кордон. І що це приїжджає поліцейська місія ОБСЄ і нами керує на нашій, на українській землі, має поліцейська місія ОБСЄ керувати. Це, ну, просто ми дозволяємо. Але ж ніхто не каже про керування. Тобто більше... це фактично озброєний арбітр, який матиме змогу не контролювати, тепер... а хоча б не забезпечити, а спостерігати і моніторити ситуацію на місцях, куди наші військові дуже зараз абсолютно не проб'ються. Чого Путін так легко погоджується? Бо він розуміє, навіть якщо там пройдуть чесні вибори зараз, це все одно дасть можливість Путіну. Ясно, що ці вибори будуть проходити під дулами автоматів. Я з трибуни парламентської асамблеї Ради Європи тиждень тому говорив про те, що як взагалі можна називати виборами такий цирк, коли там озброєні люди контролюють територію. Як людина може під дулом автомата... Пане Андрій, а може дати їм доступ до кордону? Дозвольте, я завершу, кордону, будь ласка. Більше то, тут це буде такий самий абсурд, як референдум в Криму. Як тоді може Західний світ референдум в Криму не визнавати, а вибори в Донбасі потенційні визнавати може? Крім того, це позиція на нашої радикальної партії Ляшка, що проводити вибори на Донбасі не можна навіть після відновлення кордону. Має пройти процес десепаратизації на зразок от процесу, я знову вертаюся до Другої світової війни, на зразок процесу денацифікації в Німеччині. Там вибори навіть після відновлення кордону, коли він, дасть Бог, відбудеться, вони все одно становлять загрозу національній безпеці. Коли дуже серйозні американські соціологи в 46-му році, за рік після війни, провели опитування в Німеччині, більше 60% населення і далі підтримували Гітлера. І був запущений процес денацифікації, через який пройшло в тій чи іншій мірі 600 тисяч людей були обмежені в правах. І саме тому там сьогодні порядок. Нам треба роками всю цю сепарську наволоч, вибачте, виводити, обмежувати в правах тих, хто Я зареєстрований законодавчо, я зареєстрований законопроект. Я розумію, що законодавчо, що це має на увазі? Абсолютно, дивіться, є живі люди, да? Як має цей процес відбуватися? Я вам скажу, прошу, Андрій, так поясніть. У 2014 році, в липні, Верховна Рада ще минулого скликання проголосувала в першому читанні законопроект Олега Ляшка про десепаратизацію, де чітко вказано, кого позбавляють, за які злочини позбавлення громадянства, за які пожиттєве обмеження виборчого права, за яке заборона там 10 років голосувати, за яке порушення заборона голосувати пожиттєво, за яке порушення заборона... Чіткі критерії, чіткі, абсолютно чіткі критерії. Ми це і відповідальність. Чинний наш колега, фаховий дипломат Віктор Вовк, тоді помічник колега Ляшка, тобто там дуже багато серйозних фахівців працювало. Верховна Рада, одна от хвилі того патріотичного піднесення, проголосувала в першому читанні. З того часу жодного разу цей надважливий для країни закон, без якого, в принципі, ми не можемо говорити про відновлення єдності і соборності держави в тих кордонах, яких вона має бути, жодного разу не вносили в сесійний зал. Його системно, я хотів сказати, хто. А як визначати, його хто підпадає під, і хто має пройти цей процес? Це не так складно, як вам здається. У нас є зразок, я вже назвав, денацифікація в Німеччині. Я почула вас. Українські силові структури. Пане Юрію, я якраз послухав Лейлу про позачергове засідання, записав собі, щоб не забути, завтра на нашій фракції обговорити, як це правильно зробити юридично. Реально, це президент має відзвітувати українському парламенту, українському суспільству. Якщо треба подумати... запит Верховної Ради, да, тобто можете показати крупним планом, що пане я Андрій, це дуже легко, це дуже легко зробити. Звернутися до президента, щоб він ініціював позачергове засідання. Ви знаєте, треба 150 підписів народних депутатів, або президент має звернути. Питання до вас. Всі кажуть про те, що треба змінювати цей формат. Так? І дуже багато людей кажуть про те, що це має бути ось рамки Будапештського меморандуму. Але, дивіться, конкретне запитання. А як залучити до перемовин ті ж Сполучені Штати Америки чи Великобританію? Якщо зараз ми розмовляємо лише з тими, хто розмовляє з нами. І хто йде на цей контакт, і йде на ці перемовини. Дивіться, я почну трошки з іншого, щоб ви мене зрозуміли от в комплексі.
Тобто я не згоден з популярною думкою про те, що ми виграли в часі. Ми не виграли в часі. Я пам'ятаю, я тоді був в Маріуполі в ніч з 13 на 14 червня. Це там, коли був звільнений Маріуполь. Потім Краматорськ. Дуже багато, нас, як от сам Господь Бог помагав, виник, як от птаха Фенікс з попелу відродилась українська повстанча армія в обличчі добровольчих батальйонів. Неймовірний волонтерський рух, щось абсолютно фантастичне, коли від малого до старого останнім діляться, щоб допомогти солдату, допомогти добровольцям. І в нас за червень, липень і початок серпня було немало перемог, немало успішних боїв. Насправді, то на той час, і ми не почавши мінський переговорний процес, ми не виграли в часі. Якби ми тоді продовжили, і це дуже багато професійних військових говорять, багато хто з них не готовий говорити це публічно, це говорить більшість командирів добробатів, нам тоді треба було продовжувати силовий спосіб звільнення українського Донбасу, а ми програли в часі. Більше того, ми ще більше програли в часі, нам треба було починати атаку в Криму. Але воно вже є. Ми з самого початку засуджували мінський процес. 5 вересня, здається, 14-го року були перші мінські угоди. Вже 7 вересня з трибуни парламенту наш лідер Олег Ляшко їх жорстко розкритикував і закликав ставити правильний порядок денний. Україна, як держава, український президент навіть не вимагали. Дозвольте, я завершу. Ніхто не вимагав, ніхто не звертався. Тож має президент набратись мужності і мудрості. Я йому цього бажаю, і мільйони українських патріотів, визнати неефективність для України мінського формату. Ви бачите, що вони уламують його особисто і всю країну, і будуть ламати парламент на ці квазі-вибори на окупованих територіях. Замість того визнати, що Україна має взагалі вийти з Мінського, з нормандського переговорного процесу і не вести ніякого процесу, поки от нас є документ Будапештський меморандум. Але ми ним не користуємося. Нам ніхто на блюдечку гарантії безпеки не принесе. Звертався президент України до голови Компартії Китаю, який є гарантом. Звертався до президента Сполучених Штатів щодо Будапештського формату. До британського прем'єра – ні. У нас, значить, ведуть перемовини. Тобто ви кажете про те, що навіть спроб не було. Якби були спроби, тоді ми робили висновки з приводу ефективності подібних форматів. А вода камінь точить. За 2 роки спроб, я думаю, вже почав собі цей процес. Зараз послухаємо ще Ангелу Меркель, канцлера Німеччини. Будь ласка, що... Меркель і Голланд же самі зголосилися, бо їм вигідно торгуватися з Путіним. Власне, що Меркель вчора сказала після зустрічі. Це що сьогодні відбувається? Що таке ментальна Росія? Там закон Тайга і прокурор Медведь. Тобто ми бачимо, що їм покладеш палець у рот, а відкуси руку. На жаль, Голланд, Меркель, взагалі західний цивілізаційний світ, він не розуміє, що це таке, і далі йде на уступки. Тобто шляхом, те, що я звертаюсь знову, що робили Даладье і Чемберлен, вони умиротворюють агресора. Вони пішли в мінський формат, вигідний Путіну, і там виграли в часі, насправді ж, москалєними. Сьогодні вони вже чітко там написано ніби про Дебальцева, вже зараз ми бачимо, а я зрозуміло, що це Пісков погоджував з Путіним цю заяву, вони хочуть Дебальцева, вони далі ще щось захочуть. Завжди кожна уступка Росії провокуватиме в їхній імперській шизофренії відверті, забирати ще щось і ще щось. Чому? Дивіться, тут, якщо я сам не все зрозумів, що казав шановний Олег Романович, але чітка позиція, що Самопоміч теж жорстко проти виборів на Донбасі, як і наша радикальна партія, як і, сподіваюся, Воля, до багатьох інших наших сил, представлених в парламенті, є питання. Насправді, я думаю, що він говорив про те, що консервація конфлікту на даному етапі вигідна. В тому є доля рації, тому що консервація і заморожування, воно точно є кращим, ніж проведення виборів і повна легалізація. В чому ж план Путіна? Путіну не потрібен там зайвий шматочок Донбаса, Дебальцево, при всій там його інфраструктурній цікавості. Путіну не треба додати Маріуполь, Путіну не треба зробити там ще Харківську народну республіку. Путіну треба вся Україна. Це його головний імперський проект, який, на жаль, підтримується російським суспільством, прогресивна частина якого проти, звичайно, вона жалюгідно маленька поки що. Там всіх все влаштовує. І для нього ситуація, яка виникла з Кримом, ситуація, яка виникла з Донбасом, чому він виграв час? Про Крим говорить цивілізований світ, не помагає толком нічого, але не визнає Крим там російською територією, там жодна цивілізована країна. По Донбасу ситуація складніша. Там війна. Там заморожений конфлікт. Їм треба щоб вже перегорнути цю сторінку, вони готові на що завгодно, аби оламати Україну, аби умиротворити Путіна, і щоб припинився цей конфлікт, бо вони через нього страждають. Вони через економічну зацікавленість хочуть зняти санкції, політично зробити того не можуть, і їм треба якось зберігати обличчя. Тому
чому сценарій Путіна? Провести там вибори, легалізувати всіх цих обіз'ян з автоматами. Далі він вимагатиме, коли це відбудеться, він вимагатиме до виборів на округах. Пане Андрію, питання до вас було наступне. Нам можна зараз відмовитися від Донбасу, як пропонує Олег Березюк, як я його зрозумів. Проводимо кордон, окупована територія, і ось поки так, хто захотів виїхав, хто ні, того, напевно, все влаштовує. Ви відрубайте собі палець там чи руку. Ні, так я запитую у вас, ваше ставлення до подібної ідеї. Відмова від Донбасу, вона неприпустима. Це плювок на могили тих героїв, того мирного населення, які віддали своє життя через цю війну, розв'язану Путіним. Це, я хочу це почути, девальвація вашу ідеї української соборності і незалежності. Пане Юрію, шукати шлях деокупації в жодному випадку не відмовляти. А от ми бачимо, що, на жаль, наша влада йде хибним шляхом. В Мінських угодах абсолютно чітко прописані вибори на Донбасі. І ми чули абсолютно прямо заяву Оланда, який там один з суб'єктів цього переговорного процесу, про те, що відновлення кордону відбудеться після виборів. Мінський шлях хибний. Це пастка Путіна. Тобто Путін заманив нас у пастку, використовує Німеччину і Францію як там своїх потенційних партнерів, яким вигідно торгуватись і використовувати відповідно Україну. І він це просто ми потрапили в пастку. Нам треба це чесно визнати, поставити крапку, іти іншим шляхом. Ніякого давайте продовження нашої розмови. Україна втратила свій історичний шанс в 2008 році бути членом НАТО з вини тодішнього уряду. Там ще ПДЧ, тільки план дій щодо членства мали розглядати. Ну він там же там про там, якби у 2008 році почули в тодішнього президента Ющенка і зробив парламент заяву на захист Грузії. І якби почули, і почув уряд, і почався б реальний процес щодо ПДЧ, то це вже був би невідворотний процес. Ви дивіться, що відбулося. Світ, в тому числі Україна, це ганьба неймовірна для нашої Верховної Ради тодішньої, не проголосував за визнання анексії грузинських територій у 2008 році. І Путін зрозумів, що йому можна. І мало того, згадайте Харківські угоди, які так само ганебно було проголосовано і в обмін на продовження перебування російського флоту на території Судячи Криму. Судячи з того, що за вашою риторикою, єдиний варіант – це дотискати Росію в питанні санкцій, правильно? Це однозначно. Однозначно. Вчора Це паралельні речі. Це дуже, а вчора в нашій студії цю тему частково ми теж обговорювали. У нас у студії був Маркіян Лубківський, дипломат, ви його знаєте. Він згадував, ну, принагідно, тому що має досвід, був послом і в Боснії Герцеговині певний час, згадував Мілошевича, згадував його славію і дослівно пам'ятаю, що вчора сказав, пам'ятаєш, Юрко, він сказав, що для Росії, так само, як і для Мілошевича, тоді для Путіна санкції – це просто пшик. Ви підтримуєте цю? Ви не підтримуєте, я зрозуміла. Але тоді поясніть, яким чином треба дотискати санкціями, щоб Росія відступила і залишила? Ні, ну все одно санкції допомагають. Санкція – це одна там, це краплина в морі того, що треба. Що ще тоді, Андрій? Що ще має спрацювати? Україна має ставити правильний порядок денний. Поки ми не почнемо говорити про і вимагати що? Повернення що будапештський має формат. Вже скоро це стає очевидним для всіх. Я відверто кажучи, я не знаю, це мені так здається. Я думаю, що президент вже для себе розуміє, що це була катастрофічна помилка. Дивіться, президент жодного разу в риториці не говорить про будапештський. А це якраз проблема. Давайте вам скажу. От ви чули хоч раз? Ні. Я не пам'ятаю. Тобто боротися треба на чотирьох фронтах. Безпосередньо військовий. Зараз це зрозуміло, що військове вирішення конкретно зараз не є можливим по факту. Тобто за нарощення розвиток оборонної галузі, нарощення військової місії. Другий фронт надзвичайно важливий – це дипломатичний. І тут, вибачте, що так часто повторюсь, але це найважливіше – це вимагати повернення будапештського формату переговорів. Україна має відмовитися від формату Нормандського і Мінського. Третій фронт – це фронт економічний. Чим гірша буде ситуація економічна в Україні, тим краще буде Путіну. Тим легше йому буде розхитувати ситуацію, розвалювати цю країну. Четвертий фронт – це, безумовно, інформаційний фронт. Тобто у нас взагалі не працює пропагандистська машина. Є, звичайно, треба віддати належне дуже багато там талановитих журналістів українських там чи симпатизуючих Україні із інших країн, які значну роботу роблять, але системної державної політики щодо контрпропаганди путінській інформаційній агресії. Ви ж чого думаєте, приперлося стільки ватників придурочних на цей на похорон до Моторола? Це ж не тільки бюджетників зганяли. Ви розумієте, що трагедія наша в тому, що тут і багато Андрій, людей. Андрій, а я дякую, що ви це і прийшло. Я окрім того, що там були ті, хто зганяли, погодьтеся, що там були ті, хто самі прийшли за власне бажання. Ну, щось не треба тому розуміти. Тому навертаюся знову, нам треба процес десепаратизації. Верховна Рада має підтримати ініціативу Олега Ляшка і нарешті проголосувати. Пане, буквально хвилинку.